Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Pan místo dáte. Dobrý příjemný. Це Андрій. Так, дякую вам за те, що ми ви в Одесі сьогодні поруч з нами і вітаємо вас в Одесі. У нас дуже тісні стосунки з Німеччиною. Ми дуже вдячні уряду Німеччини, ми дуже вдячні дипломатичному корпусу, який з першого дня повномасштабного вторгнення поруч з нами. Я дуже радий приїхати сюди, і я приїхав це майже одразу ж після свого призначення, тому що думаю, що стосунки і відносини з Одесою є дуже важливими. І в нас є також особливий інтерес до збереження культурної спадщини, яка знаходиться під захистом ЮНЕСКО.